Всім привіт! Полюємо на фазанів. Тобто відеофіксація. Зараз щось буде. Песика трішки дресирував, тому ще не слухався. Там пошли. Пошли. Ще не носив сіно. Бачу фазана. Але без собачки носив. Зараз спробуємо зняти. Цікаво, можливо, їх тут більше, ніж один. Зараз пес винюхає і знайде. Зараз він це помітить, як завжди. Скрізь побуває, обнюхає. Такий ось пес. Звик тут гуляти. Звик, що це його територія. Телят, які випасаються, він їх не трогає, не чіпає. І коли підходить, пригає біля них, грається. І так все добре. Так. Вон там, в кущах, в деревах, був фазан. Зараз спробуємо знайти. Знайдемо зараз. Біжить. Моє чудо біжить. Хан, пошли. Хан, пошли. Рибочки зазнали. Фазан десь тут є. Десь в кущах. А от де саме? Де він ховається? Тут його немає. Але десь є. А пошли. Хан. Здається, сидів на дереві. Ось так. Буває таке.
тоже був такий. Був тут фазан. Можливо, ще знайде. Хоча, як бачите, водичка піднялася, затопила. Песик не дуже полюбляє ходити по воді. Та я також. Видивляється. Винюхує та видивляється. Але ж на дереві ще немає нікого. Так, а звідси в віллях погано було видно, що там фазан сидить. Хоча на деревах в цьому місці часто трапляються фазани. Часто. І досить часто. От і все. Охота у нас відбулася. Відеофіксацію не зробила. Що й хотілося. І так у нас щодня. Не тільки пташки. Всього потрошку. Що можу показати, показую. Можливо, не все, але показую. Можливо, когось цікавить більше. Заходьте, пишіть. Обговоримо.